Дивіться, яка крута штука. Я вперше в Дніпрі тут. Це вхід в тунельну балку. Через такий прохід, не знаю, майже історичний. А тут таке джерело. Тече. О, такий от вхід. Бачите, стрімнуватий, я би сказала. О. Така от річечка. Каже, тут джерела є такі, що навіть пити можна. Ну тут істочна додається. Так от. О! Який вихід. Я ж кажу, як в середньовічному якомусь містечку. Всім привіт з Дніпра. Намагаюся трохи поширити контент, розширити, щоб нас не дуже довбли. Але головна мета, ще раз повторюю, Україна. От так, подивіться який. Прямо водоспади. Подивіться, яка краса. І коні тут є. Ай-яй-яй. Чого тут тільки немає? Навіть коні. От так от. Навіть коні. Краса. Ой, дивіться, які коні у нас тут. Пасуться. Це у нас. Чекайте. Ага. Привіт. Привіт, Марта. Як тебе звуть, а? Можна тебе проголові трохи? А щось тебе не розчесали, да? Не чеса ти. Ти який не чеса. Де? А там ще коні. Спідемо прогуляємося. От такий от балочка тут. Дивіться, яка така. Конячка прямо невеличка. Худенька. Ху, привіт. Біленька. Ти біленька. Привіт. Привіт. А там іще є хлопці і дівчата. Мабуть, я обійду. Головне, тут заміновано в деяких містах ними. Аби не встати. Ходять оці, чи не прив'язані ходять, ті прив'язані, а ці не прив'язані. Привіт, привіт. Привіт, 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 привіт. О, і цей білий ходить, а ти чого не прив'язаний? Ти самодостатній, да? Тобі дозволяють. Впевнені в тобі. Опа. Хтось тут повиривав щось. Привіт. А тебе ніхто не прив'язує, так? Привіт. Привіт. Ти бруднюка. Трохи брудний. Скажи, мене не прив'язують, бо я бруднюка. Де? Ти бруднюга? Бруднюшка. Все, пішла.